Чи перестане Україна боротись за мир дипломатичним шляхом? Ніколи. Чи буде Україна в разі чого себе захищати? Завжди. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Наші захисники і захисниці продовжують повертати контроль над громадами у Київській та Чернігівській областях. Все більше українських національних прапорів у районах, які були тимчасово окуповані. Ще раз дякую усім нашим бійцям, які забезпечили такий масштабний, швидкий розгром окупантів на території Харківського області. Сьогодні історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон. І на оновленій землі врага не буде супостатом, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.